Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні, 9 грудня, змінюється розклад руху поїздів, що курсують через Тернопіль. Про це нам повідомила завідувач квиткових кас станції Тернопіль Любов Баталкіна. За її словами, пасажирам уже доступні квитки на всі поїзди, що курсуватимуть з 9 до 20 грудня. Приблизно потяги змінили свій розклад руху від 1 до максимум 20 хвилин. Єдине, що в нас відмінили курсування двох поїздів через вокзал станції Тернопіль, а саме 13-14 Солотвино, Київ-Солотвино, а також Івано-Франківськ-Миколаїв, Миколаїв-Івано-Франківськ. Ці поїзда будуть слідувати тільки зміненим маршрутом через Долбунів. 3 дні тому відкрили продаж на всі поїзда з нового розкладу руху. Відповідно, в перший день було багато людей на вокзалі і трошки був збій в мережі інтернет. Але на сьогоднішній день, ви бачите, вже все стабілізувалося і особливих якихось таких труднощів немає. Сьогодні у Тернополі другий день 13-го міжнародного джазового фестивалю «Джаз-Без». Триватиме він до 9 грудня, повідомила менеджер тернопільського джаз-безу Марія Юрчак. За її словами, у заході беруть участь 6 гуртів з різних країн світу. Початок концерту у Тернопільському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Цього року до нас приїжджають все виключно зарубіжні виконавці. Вперше в Україні, вперше в Тернополі. І це унікальний шанс їх почути, цих легенд джазу для тернополян, бо інакше їх треба десь ловити по світу. Виконавці, які приїжджають до нас, два колективи з Америки, колектив з Німеччини, який дуже цікаво виконує українську етнічно джазову таку музику, колектив з Норвегії, колектив з Італії, колектив з Угорщини, за участі також польських музикантів. Фестиваль відбувається в Тернополі вже у 13-й раз. Впевнена, що це буде щасливий рік для джаз-безу, бо такого сильного складу в нас, мабуть, ще не було. Сьогодні у нас в драматичному театрі гості з найдальшого зарубіжжя. Це два американських колективи. Саме Арко Грудський квартет з Бенні Беннеком виступить та Логан Річардсон і Блюз Піпл. Америка – це є країна походження джазу. Там джазова школа найсильніша, тобто всі мріють саме там здобувати свої знання, досвід переймати від передових джазменів. І ми будемо мати два колективи, які вже дуже добре зарекомендували себе на світовій сцені. І це чудова нагода для тернополян почути справжній американський джаз. Цьогоріч міжнародний фестиваль «Джаз-Без» відбувається одночасно в 11 містах України, а також у Польщі. Загалом участь у ньому беруть 14 музичних гуртів з різних країн світу, повідомила Марія Юрчак. І далі до новин спорту. Сьогодні у Тернополі відбудеться 18-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті Василя Дем'яного. Про це нам повідомив співорганізатор змагань Андрій Телебан. За його словами, участь у ньому візьмуть понад 300 спортсменів з різних областей України, а також з Молдови, Румунії і Білорусі. Змагання розпочнуться о 9-й годині у спортивному залі Тернопільського педагогічного університету. І також сьогодні о 10:30 у Тернополі відбудеться чемпіонат області з легкої атлетики «Призи від Миколая». Участь у ньому візьмуть хлопці і дівчата 2005-2007 років народження і молодші. Про це нам повідомив співорганізатор чемпіонату Леонід Дахновський. За його словами, учасники змагатимуться у бігу на 50 і 300 метрів, стрибках у висоту та довжину, у штовханні ядра, метанні списа і спортивній ходьбі. О 13:30 відбудеться нагородження переможців, їм вручатимуть грамоти, медалі і солодощі, повідомив Леонід Дахновський. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі опади у вигляді снігу з дощем. Вітер південний 3-5 метрів за секунду, температура повітря вранці від мінус 2 до плюс 1 градуса і ближче до обідньої пори позначки термометрів дещо піднімуться і сягатимуть 2-3 градусів вище нуля, повідомила Оксана Озимків, синоптик обласного гідрометцентру. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня, цікавих вихідних і лише хороших новин. Побачимось.